Ігор Задорожний багато місяців намагається розшукати свого брата Володимира Мірошника. 24 лютого він утром розмовляв по телефону з мамою приблизно о 6:30 і зв'язок обірвався. Будь ласка, якщо вам хоч щось відомо про 33-річного Володимира Мірошника, напишіть на електронну пошту «шукаю@ukrnet». Будемо вдячні за будь-яку інформацію. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.